Одна ніж тисяча агресивно налаштованих проросійських активістів напали на учасників проукраїнського антивоєнного мітингу. Спочатку проросійські молодики закидали опонентів яйцями, петардами, димовими шашками. Українські патріоти не реагували, заявляли про неприпустимість війни. Співали гімн, вигукували слава Україні. Після того, як мітинг на підтримку єдності України завершили, і люди почали розходитися, прихильники Росії кинулися на вздогін мітингувальникам і почали їх бити. Людей висмикували з натовпу, валили на землю та з граями, вигукуючи беркут, беркут, добивали. В результаті один чоловік загинув. Щонайменше троє потрапили до лікарні у критичному стані. Того вечора російська весна забояла у Донецьку повні. До 21.00 міліції вдалося відтіснити озвірілих нападників і припинити побиття. Описуючи події четверга 13 березня. Російське МЗС перевернуло все догори дригом, назвавши проукраїнських демонстрантів противниками української влади та заявивши, що в смерті учасника, нібито проросійського мітингу, винні озброєні українські націоналісти. 13 березня в Донецьку відбулися трагічні події, пролилася кров, ідеться в заяві. На мирних демонстрантів, які вийшли на вулиці міста з метою висловити своє ставлення до деструктивної позиції людей, що називають себе українською владою, напали праворадикальні угруповання, озброєні травматичною зброєю та битами, які напередодні почали з'їжджатися до міста з інших регіонів країни. Результатом зіткнень стала. Велика кількість поранених одна людина загинула. Ми неодноразово заявляли, що люди, які прийшли до влади в Києві, повинні роззброїти бойовиків, забезпечити безпеку населення та законне право людей на проведення мітингів. І це заявляє МЗС країни, в який за несанкціонований вихід на площу з плакатом, можна на кільканадцять діб загриміти до тюрми. Мене досі пересмикує, коли переглядаю згадану вищу заяву МЗС Росії. Водночас я не можу не визнати професіоналізму і оперативності кремлівських технологів. Застосований під час написання цього коментаря метод є своєрідною брехнею на випередження. Заяву Російського дипломатичного відомства від 14 березня 2014-го побудовано таким чином, що кожна її теза відзеркалює реальну ситуацію те, що насправді сталося, однак із строго діаметральним заміщенням протилежними явищами та подіями. Чого цим досягнуто? Будь-яка спроба. Спростувати неправдиву інформацію, викрити брехню, наявну у заяві, передбачає повторення вже згаданих у тексті фактів, у тім представленнях з іншого кута зору, що завчасу ставить викривача у програшне становище. Демонстранти вийшли висловити ставлення до деструктивної позиції людей, що називають себе українською владою. Насправді мітинг був проукраїнським. Напали праворадикальні угруповання. На мирних мітингувальників накинулися якраз проросійські активісти, які напередодні почали з'їжджатися до міста з інших регіонів країни. Не українські радикали, а проросійські бойовики заполонили Східні області України. Відразу після перемоги Майдану. Кожен із можливих аргументів проти вже вміщено у текст заяви, проте у викривленому вигляді. Але й це ще не все. МЗС Російської Федерації пішло далі. Росія усвідомлює свою відповідальність за життя співвітчизників і співгромадян в Україні, та залишає за собою право взяти людей під захист, підсумовано в заяві. Ось вам блискучий приклад зовнішньополітичної доктрини сучасної Росії розхитати ситуацію до краю, завести в місто чи регіон з граю агресивно налаштованих шовністичних молодиків. Нацькувати їх на українських патріотів, кількох із яких бажано забити до смерти, після чого використати смерті українців як привід для введення військ, чи на найважливішою причиною введення військ в Україну президент Російської Федерації Путін назвав загрозу життю громадян Росії в Криму, тезу про вбивство росіян? Підхопила та підтвердила спікер Ради Федерації Валентина Матвієнко. Достовірність такого твердження найвищі посадовці Кремля виводять із лише одного сюжету новин, показаного на телеканалі Росія, про нібито зініційовано ультраправими українськими націоналістами стрілянину в Сімферополі. На відео видно, як чоловіки в масках, захисній уніформі та жовтих пов'язках на руках метаються центром Сімферополя, чи то відступаючи, чи то нападаючи на невидимого супротивника. Посеред вулиці лежать кілька тіл, а жителі Сімферополя із подивом, але без помітного страху дивляться на все, що відбувається. За повідомленнями журналістів каналу Росія 1. Представникам самоборони Криму читай російським військовим в уніформі без розпізнавальних знаків удалося взяти під контроль будинок Ради міністрів Автономної Республіки Крим і відігнати радикалів. Примітка відеосюжету на Ютуб, унаслідок більш прискіпливого вивчення відео. Спостерігаємо. Що люди в чорних? розташованого у Білогорську неподалік Сімферополя, тримали в руках найновіше російське озброєння. Автомати Калашника сотої серії та гранатомети РГ-94, яких не було і немає на озброєнні української армії. На те, що вторгнення бандерівців видовище постановочне вказує абсолютна відсутність крові, незважаючи на те, що кілька людей на вулицях лежали начебто мертві. Зрештою, інформацію про загиблих у псевдострілянинах спростував навіть генеральний консул Росії в Криму, та це вже не мало значення. Путін, Матвієнко, російське телебачення та чиновники продовжували переконувати, українські націоналісти розстрілюють росіян у Криму. Із початком збройного протистояння на Донбасі, між Збройними силами України, добровольчими українськими батальйонами з одного боку та місцевим криміналітетом, так званими ополченцями, та російськими регулярними військами з іншого, вигадки кремлівської пропаганди перейшли всі мислимі межі, шокуючи бездушністю та зухвальством. Навіть людей вже звиклих до російської брехні. Росіяни почали активно спекулювати на темах загибелі дітей, а також страждань матерів за загиблими в боях синами. 27 травня 2014 року журналістка російського телебачення Лайф News Ерміна Катаджан вивісила в своєму твіттер-аккаунті. Фотографію восьмирічного хлопчика, який нібито загинув від рук українських кратерів у Донецькому аеропорту. Знімок блискавично розповсюдили російські змі, викликавши шквал обурливих коментарів від користувачів російського сегменту інтернету. Наступного дня несподівано з'ясували, що 10 травня. Цим самим фото спекулювали інші російські сайти, стверджуючи, що хлопчика підстрелили у Слав'янську Донецької області, нібито через те, що до його одягу було причеплено жовто-коричневу Георгіївську стрічку, символ перемоги радянських військ над німецькими окупантами, який після початку війни на сході України Проросійські терористичні угруповання використовують як свій символ. Внаслідок проведеного українськими журналістами розслідування виявлено, що насправді фотографія не має ніякого зв'язку ні зі Слав'янськом, ні з Донецьким аеропортом. Пораненого хлопчика сфотографували рік тому у квітні 2013 го в сирійському місті Алеппо, малюк постраждав унаслідок обстрілу міста урядовими військами, так палко підтримуваного путіном сирійського президента Башара Асада. Оригінал фотографії можна побачити на сайті Світ Ісламу в статті Сирія Під час обстрілу Алеппо загинули діти, опубліковані 7 квітня 2013 року. В липні 2014-го, вже після звільнення міста Слав'янськ від терористів, нібито біженка зі Слов'янська Галина Пишняк зі слузами на очах повідала журналістові Російського Першого каналу, як українські нацгвардійці влаштовують публічні страти у звільненому місці. За її словами, карателі збиткувалися навіть із дітей. Узяли дитину, трирічну хлопчика маленького в трусиках, відболочці, як Ісуса, на дошку оголошень прибили. І все це на материних очах. Матір тримали, і вона дивилася, як дитина стікає кров'ю, схлипуючи, розповідала пані Пешняк. Щоправда, у Слав'янську, де після звільнення було поновлено виплату пенсій і зарплат. З'явилося світло та вода, ніхто із місцевих про жахливе розпинання не чув, жодного відео, фотографії чи, хоча б опосередкованої усної згадки про описану страту дитини, крім слів, Пешняк, немає. І це при тому, що, за твердженнями бідолашної біженки розпинали дитину на центральній площі Слав'янська у присутності трьох. Тисяч жителів міста. Через соціальні мережі блогерам і журналістам удалося розшукати Галину Пешняк. Встановили, що вона є дружиною колишнього беркутівця Костянтина Пешняка, який став бойовиком терористичної організації ДНР. Родом Пешняк із Закарпаття, хоча виїхала звідти на початку 90-х, із рідними. Відтоді не спілкується. Російський опозиціонер Олексій Навальний запропонував притягнути до суду авторів брехні про подію у Слав'янську, проте його заклик, залишився без відповіді. Ніхто з представників Першого каналу донині не спростував брехливу інформацію. Невдовзі, після початку антитерористичної операції. А то на сході України та перших втрат серед українських силовиків у мережу запустили відеоролик із заголовком Фрагмент звернення до Київської хунти матері убитого українського військового, в якому Олександра Онищенко, мати вояка з міста Суми, який загинув від рук терористів 5 травня. 2014 року звинувачує українську владу в загибелі сина. Насправді, звернення згорьованої матері це черговий нахабний фейк. Справжній ролик має назву Звернення до Путіна матері-росіянина, убитого російськими найманцями у Слов'янську. Крім того, що тривалість оригінального, непосіченого. Пропагандиста Миролика, майже вдвічі більша за російську підробку, і з нього стає зрозумілим, що Олександра Анищенко насправді зверталася. Великих оглядових статей, у яких розвінчено міфи російської пропаганди про Україну. Можна сміливо стверджувати, що на сьогодні накопичено достатньо документів і матеріалів для написання на цю тему окремої книги. Протягом протистояння на сході України контрольовані Кремлем медіа видавали зйомки розбомблених міст. І фотографії трупів із Дагестану, Чечні, Сирії за докази звірства українських карателів на Донбасі. Фотографія, заповненого трупами наркоторговців Моргу в одному із міст на півночі Мексики, зроблена журналістом Мексиканської служби Associated Press в лютому 2009-го, обернулася. На знімок мертвих вояків Нацгвардії та правого сектора. Відео ураження сирійськими повстанцями гелікоптера урядових військ Асада. Перемонтували та перетворили на відео знищення гелікоптера Збройних сил України над Краматорськом. Розбомблений Білград несподівано ставав розбомбленим Донецьком. Аерофотознімки вибуху 6 липня 2013-го, внаслідок залізничної катастрофи у містечку Лак Магантик, провінція Квебек, Канада, слугували ілюстрацію бомбардування літаками військово-повітряних сил України міста Слав'янськ. Невтомні журналісти із Life News публікували фотографії вертольота із символікою ООН. На фюзеляжі, підтверджуючи таким чином участь американців у конфлікті на Донбасі. Із цього приводу Лавров, голова Російського МЗС, навіть просив світову спільноту провести розслідування. Фото виявилося скріншотом із відеоролика про діяльність миротворців ООН в африканській країні Конго. Фотографія маленької дівчинки, що сидить зі сльозами, обіймаючи іграшку біля вбитої жінки, яке російські блогери та журналісти позиціонували як фото реальних подій на Донбасі, та розповсюджували із популярним кештегом. Це кадр із білоруського російського фільму 2010 року «Бреська фортеця. Виступ італійських студентів у Римі проти скорочення соціальних програм у новинах на каналі НТВ подано як італійській маніфестації проти викривлення європейськими ЗМІ інформації про події на Сході України. Потік брехні не припиняється досі. Основна причина неперервності його плину. Сліпа віра росіян у все, чим їх годують із телевізора. У моєї мами двоє братів і двоє сестер. Один з братів, найстарший, уже помер. Наймолодша її сестра живе в місті Феодосія на південному узбережжі Окупованого Криму. Ще один брат і сестра на півночі Російської Федерації. Відтак, після березня 2013 року вся рідня по материнній лінії опинилася по той бік фронту в Росії. На сьогодні ні з ким із них ми не спілкуємося. Після їхніх коментарів стосовно нас самих, стосовно людей і подій Євромайдану стосовно України, зрештою, я маю сумніви щодо відновлення спілкування у найближчий час. Моя російська рідня твердо переконана, що до влади в Києві прийшли націонал-фашисти, що Євромайдан було організовано за гроші Сполучених Штатів Америки, що бійці Національної гвардії та правого сектора вирізають російськомовних громадян. За відмову спілкуватись українською, і основне, що конфлікт на Донбасі внутрішньоукраїнський. Тобто на сході України точиться громадянська війна, а російськими військами там навіть не пахне. Родичі з Росії справді вірять, що українські вояки. Розіп'яли трирічного малюка на дошці для оголошень в центрі Слав'янська, що чоловіки у формі УПА пограбували поїзд із росіянами, що українська армія використовує заборонені міжнародними договорами боєприпаси та навмисно бомбардує житлові квартали. Моя тітка з Феодосії після перемоги Євромайдану. Телефонувала моїй мамі своїй сестрі та з жахом розповідала, що після перемоги Євромайдану націоналісти мають намір виселити всіх російськомовних із Криму, а ще про те, що до Автономної Республіки Крим вирушили 1800 1800 автобусів із озброєними радикалами. Найбільш божевільна. Кримська байка, яку довелося почути в ті дні, це побрехенька про Чорну машину, що нібито роз'їжджає Феодосію, і пасажири, якої розстрілюють із кулмета всіх, хто на їхні привітання відповідає неукраїнською мовою. Я не один такий. Подібні історії можуть розповісти десятки та сотні тисяч українців, усі, хто протягом першого року війни спілкувався або намагався спілкуватися з друзями, колегами чи родичами в Росії. Усюди одне й те саме, Україна, про яку розказують росіяни, не має нічого спільного із країною, в якої ми живемо. Це наче і не країна більше, а якась гіпертрофірована версія нацистського концтабору з натиканими в кожному кутку газовими камерами для росіян. Український публіцист Віктор Трегубов в колонці для газети Дзеркало тижня написав, Щиро кажучи, такій Україні ми самі оголосили би війну. Іронія долі в тому, що мамині брати та сестри зростали на Кіровоградщині, в центрі України. Західної України. Тут вони сиділи за столом із друзями моїх батьків, разом співали пісень і пили горілку. Тому я не раз запитував себе, що сталося, чому вони повірили брехні про людей, із якими спілкувалися, і про місця, які добре знали. Чому вони, як Леонід Ярмольник, почали вигадувати? Нісенітниці, про вбивство та насильство, що заполонили Україну. Чому росіяни повірили у весь той шлак, яким поливають з телевізорів, і не дослухаються до найближчих, до рідних, до тих, кого знали протягом десятиліть? Невже російська система із промивання мізків настільки ефективна? Однозначно, відповідь. Дати не просто. Проблема сама по собі значно глибша. 25 травня 2014 року, в день позачергових виборів президента України, російський перший канал показав сюжет про те, що, відповідно до даних Центральної виборчої комісії, на виборах перемагає лідер правого сектора Дмитро Яриш із більше ніж 30 років. Відсотка голосів. На підтвердження цього режисери випуску новин продемонстрували скріншот сторінки офіційного сайту ЦВК із результатами підрахунку голосів, на який Яроша виведено на перше місце. Фейк по-дитячому банальний. Для того, щоб перевірити, чи справді. В Україні перемагає лідер правого сектора, будь-якому росіянину, зокрема, випускому редактору новин на Першому каналі. Достатньо було зайти на справжній, не фейковий сайт ЦВК і ознайомитися з офіційними результатами підрахунку голосів. На виборах переміг Петро Порошенко, набравши 54,7. Відсотка голосів. Дмитро Яриш посів 11 місце, набравши всього 0,7%. От вам реальний вплив яроша. Справжній рівень його популярності 0,7. Близько 100 тисяч людей у 45 мільйонній країні. Дмитро Ярош це український. Марек Юрик. Ви не знаєте, хто такий Марек Юрик? Я теж не знаю, але на минулих президентських виборах у Польщі він набрав приблизно стільки ж голосів, що й Дмитро Ярош. Тож очевидно, що вплив Юрика на політику Польщі аналогічний впливу Яроша на політику України. Достатньо відкрити сайт ЦВК, щоб збагнути, що фашисти, бандерівці, войовничі молодчики, хунта не більше, ніж міфи кремлівської пропаганди. Проте ніхто цього не робить. Росіяни відмовляються розуміти, що насправді і правий сектор, і його лідер мають мізерну підтримку серед населення України, їм краще вірити в те. Про що розповів перший канал, фанатичний український радикал, фашист і націоналіст, перемагає на президентських виборах в Україні. Проблема криється не в якості пропаганди. Проблема прихована в категоричній відмові розпізнавати брехню. Особливо, коли ця брехня суперечить заснованому. На шовінізмі світоглядові. Протягом останнього року в Росії відбулося формування системи, у якій всі брешуть, всі знають, що брешуть, а за відмовою брехати чи визнавати брехню, відокремлюють ворогів від своїх. Нечисленних демонстрантів, що виходили на вулиці Москви з плакатами ні війні, досить брехати і інших цькували як зрадників, лаяли та нерідко гнали геть. Причина не в драконівських законах, де словесне зазіхання на єдність Федерації прирівняно до зґвалтування і навіть не в неадекватному лідері. Причина в тім, що за час правління Путіна Російська Федерація перетворилася на країну. В якій викривлене сприйняття дійсності набуловаги обов'язкового виву громадянської свідомості, а нерозуміння та відторнення українців, агресія до них, обов'язковим елементом цього сприйняття, замкнення брехні на самій собі зумовлює мимовільне витворення в головах людей альтернативної реальності. Найгірше в цій ситуації те, що я не бачу способів чи шляхів її виправлення. Марно доводити, переконувати, аргументувати. Я намагався результат нульовий. У березні 2014-го у мене не залишилося друзів із Росії. Мені здається, що росіяни вірять в абсурдні байки з телевізора просто тому. Що вони росіяни. Я згідний із позицією Росії, бо я росіян. Брехня злилася з правдою та стала патріотизмом. Вони вірять у створені пропагандою фейки, бо вважають, що, визнавши свою помилку, виявлять слабкість і виставлять себе на посміховиську. Вони вірять у брехню, бо, врешті-решт. Це дозволяє їм уявити себе великими могутніми та не в останню чергу почуватися захищеними. А ще, мабуть, тому, що їм більше немає у що вірити. До речі, конфлікт між Україною та Росією навесні 2014-го супроводжувало масштабне перейменування Київської Русі. На древнє государство, в усіх вільних для редагування інтернет-джерелах, зокрема у Вікіпедії, Київська Русь це середньовічна держава на території Східної Європи з центром у Києві, що функціонувала з кінця 9 до середини 13 століття. Термін Київська Русь штучний, вилучений не з історичних джерел. А зі сторінок російських історичних праць першої половини ХIХ століття. У доступних на сьогодні писемних джерелах Київська Русь називають Просто Руссю або Руською землею. Втім, протягом останніх двохста років терміном Київська Русь історики позначали Велетенську державу. Сформовано внаслідок об'єднання східнослов'янських племен, під владою династії Рюриковичів, яка проіснувала до середини ХІХ століття, а також об'єднання роздрібнених князівств періоду середини 12 середини XIII століть, центром яких усе ще залишався Київ. Термін. Давно став загальноприйнятним. Під час кожного загострення відносин між Україною та Росією росіяни бралися завзято акцентувати на тому, що Київська Русь це етап історії їхнього і лише їхнього народу на початку ХІХ століття серед українців виникло зрозуміле невдоволення такою монополізацією слави. Та традиції Києва. Російські історики доводили, що оскільки росіяни, це єдина східнослов'янська нація, яка в новітні часи створила державу, то зв'язок Московської держави з першою державою східних слов'ян очевидні бо українці та білоруси, в яких у новітню епоху держав не було жодного стосунку до Київської Русі. Мати не можуть. На початку ХХ століття вагомий аргумент проти такого тлумачення історії Київської Русі висунув український історик Михайло Грушевський. Він піддавав сумніву ідеї росіян, що визначальна, стрижнева характеристика розвитку націй це її здатність утворити сильну державу. Грушевський під час вивчення історії певної етнічної спільноти більш вагомим називав досвід, накопичений нею впродовж існування на землях своїх предків. Учений припускав, що українці постають прямими нащадками полян, племені, яке відіграло провідну роль у розвитку Києва. Приписувати Київській добі фундаментальну роль. У російському минулому не просто неправильно, але й згубно, адже такий підхід лише обтяжує російську історію синтетичним додатком, що перешкоджає пошукам її справжнього коріння. Більше того, колись давно самі росіяни визнавали власну вичерпну відособленість від Києва. Одна з основних причин підписання московськими боярами із Богданом Хмельницьким березневих статей 1654 року. Я згадував про це в першому розділі. Полягала в можливості долучення за умовами Переяславської угоди Московською державою частини земель Західної Росії з Києвом, включно, що давало змогу російському цареві. Легально присвоїти титул государя всієї Русі. Лише тоді, після 1654-го, московські монархи почали величати себе збирачами всіх слов'янських земель і з православним населенням. Як Галія, колись провінція Риму, а нині сучасна Франція, запозичила з Риму чимало елементів, Римського законодавства та культури, так і Москва, перейняла від Києва багато традицій суспільно-економічного устрою. Проте Москва не була продовженням чи логічним наступним етапом історичного процесу, започаткованого в Києві, куди більшу частину київського спадку вібрало Галицько-Волинське князівство, а пізніше Велике Князівство Литовське. З огляду на останнє, спроби росіян викорчувати згадки про Київську Русь у статтях електронної енциклопедії Вікіпедія черговий виток історичного протистояння, розпочатого після перемоги Євромайдану та відмови української нації Еволюціонювати за російським сценарієм. Виглядають жалюгідними, спостерігаючи як користувачі російського сегмента інтернету протягом березня-квітня 2014-го. Затято та невтомно замінюють слово сполучення Київська Русь» на Давню Руська держава, переконуючи самих себе що Древній Київ був чимось на кшталт дрібного поселення. На околиці Хозарського Каганату, яке значно поступалося старій ладосі чи Новгороду, таким собі осередком жидобандерівців давніх часів, я не міг стримати співчутливої посмішки. А ще на той момент я пригадував вислів Чака Паланіка, відомого американського письменника з українським корінням. Із його книги Рент, Усна біографія Бастра Кейсі Встромляння пір'я в дупу Ще не робить тебе куркою. Вину за спрацювання російської пропаганди у південно-східних регіонах України цілком і повністю потрібно покладати на Україну. До середини 2014-го частка російського контенту. На загальноукраїнських телеканалах сягало 70%. Більшість фільмів, серіалів і навіть розважальних програм Україна за скажені гроші закуповувала в Росії. Причина криється в тому, що для власників українських медійних холдингів українське телебачення не є первинним бізнесом. На сьогодні в Україні діють чотири основних медіагрупи. Всі чотири підконтрольні олігархам Віктора Пінчука СТБ ICTV, новий канал М1 М2 ОТВ. Інтермедіа Медиагруп Дмитра Фірташа та Сергія Льовочкина Інтер НТН К1К2 Мегапіксель, Ентерфільм і ЗОМ Медіа Група Україна Рената Ахметова. Україна, Футбол 1, Футбол 2, НЛО ТВ. 1 плюс 1 Медіа Ігоря Коломойського. 1 плюс 1, 2 плюс 2 ТЕТ Ринок телереклами становить 450 мільйонів доларів, а згадані вище українські телегрупи витрачають на виробництво та закупівлю контенту не менше, ніж 700 мільйонів, тобто телевізійний бізнес збитковий для його власників. Завдання телеканалів набрати якомога вищий рейтинг. У період чергових виборів є можливим конвертувати рейтинг у політичний вплив, оскільки до сьогодні Україна просто не спромоглася продукувати таку кількість контенту, всі телеканали потребували російських серіалів і розважальних передач, разом із якими до українського ефіру просочується латентна пропаганда. Після втрати Криму, коли інформаційний тиск Росії із прихованого став очевидним, чимало українських політиків і громадських діячів закликало повністю відмовитися від російського контенту, а Верховну Раду ухвалити відповідний законопроект, із чотирьох телегруп відгукнулися лише один плюс один медіа Ігоря Коломойського. Публічно заявивши, що знімає з ефіру своїх телеканалів пропагандистські російські серіали. Наявність такого контенту в українському телефірі, на думку керівництва групи, має всі ознаки державної зради. Дніпропетровський олігарх Ігор Коломойський узагалі заслуговує на окрему увагу. Ігор Валерійович Коломойський 1963 року народження, один із найвідоміших українських підприємців, засновник фінансово-промислової групи Приват, представлений у банківському та нафтохімічному секторах, металургії, харчовій промисловості, спорті, медіа і авіаперевезеннях, станом на 2013-й рік. Коломойський зі статками 3,645 тисяч мільярда доларів посідає друге місце в рейтингу найбагатших людей України. Після подій Євромайдану та російського вторгнення Коломойського можна заслужено називати найбільш популярним олігархом України. Своєю популярністю підприємець. Завдячує низці резонансних заяв. 22 лютого 2014 року, після перших сепаратистських заяв із боку проросійських політиків на сході України, Ігор Коломойський ствердив, що на його рідній Дніпропетровщині сепаратизм не пройде. Сепаратизм не пройде в жодному. З південно-східних регіонів нашої країни, наголосив олігарх. Я хочу, щоб усі політики тверезо дивилися на ситуацію і формували свою позицію, перш за все, з урахуванням Конституції України і кримінально-процесуального кодексу. Той, хто спробує піти проти Єдності України, обов'язково програє. Україна – Ніколи не вела загарбницьких воїн, але й землі свої не віддасть. 2 березня Олександр Турчинов, на той час виконувач обов'язків Президента України, своїм наказом призначив Ігоря Коломойського головою Державної обласної держадміністрації. За словами Коломойського, він сам запропонував призначити себе на цю посаду. 14 квітня Дніпропетровська обладміністрація з ініціативи Коломойського почала формування батальйону спеціального призначення Дніпро для захисту області від російських диверсантів. Заступник Коломойського Геннадій Корбан на прес-конференції, присвяченій початку набору добровольців до батальйону Дніпро, попередив зелених чоловічків. Які напередодні захопили адміністративні будівлі в Донецьку та Луганську, що на Дніпропетровщині зібралася команда Незбоязких, і в разі спроби захоплення підрозділів СБУ та МВС по загарбниках буде відкрито вогонь на ураження. Всі, хто захоче влаштувати війну в Дніпропетровській області, повинні знати, що Дніпропетровськ стане для них другим Сталінградом. Тільки в цій битві виграє український народ. На початку квітня Коломойський став героєм загальнонаціональних ЗМІ, голосивши про винагороду для населення за здачу владі проросійських сепаратистів і зброї. Бізнесмен пообіцяв виплачувати. По тисячу доларів США за кожен зданий автомат, тисячу п'ятсот доларів за кулемет, дві тисячі доларів за гранатомет і десять тисяч доларів за кожного пійманого російського найманця чи диверсанта. На кінець квітня 2014-го. Коломойський виплатив винагороду за вісім. Упійманих сепаратистів і кількадесят одиниць зброї, після чого в Україні навіть набув популярності анекдот. З огляду на оголошення винагороди за російсько-фашистських окупантів відомо про перші випадки обдурювання й ошуканства. Увага всім! Фашистів відновлюють у Росії та привозять до України силоміць. Фашисти здаються самі та просять прислати гроші рідним на батьківщину. Фашистів розтинають надвоє та здають половинки до різних відділень Приватбанку, виправдовуючись тим, що друга половинка десь загубилася. Громадяни, будьте пильними, вище названі дії підпадають під статтю Кримінального кодексу України про незаконні махінації. Та караються грошовим штрафом Генеральна прокуратура України. У червні 2014-го Ігор Коломойський запропонував верховному головнокомандувачу України Петрові Порошенку побудувати укріплену стіну вздовж кордону з Росією на території Донецької, Луганської та Харківської. Щоб захистити себе від Путіна, сказав олігарх. Проект передбачав побудову на кордоні суцільного металевого паркану з високоміцної сталі. Прилеглі до паркану смуги землі планували перегородити ровами та колючим дротом. Ширина та глибина ровів забезпечила б їхню непрохідність для автотранспорту. Та бронетехніки. Якби лінію Коломойського збудували, Збройні Сили України могли б ефективно відсікти терористів від російських баз і зупинити приплив найманців зброї та боєприпасів. На жаль, після російської інтервенції в серпні 2014-го, через яку Україна втратила контроль над ділянкою кордону. Протяжністю щонайменше 400 кілометрів, проект втратив свою актуальність. Після перемоги Петра Порошенка на президентських виборах, парламентських перевиборів і формування нового кабінету міністрів, Ігор Коломойський залишається на посаді голови Дніпропетровської облдержадміністрації. Пригадаємо, як у середині 90-х українські олігархи, засередивши в своїх руках колосальні грошові активи та де-факто контролюючи певні регіони країни, почали шукати способи формалізації влади, як логічного шляху, подальшого збагачення та розширення сфери впливу і без того немалих. Фінансових імперій. Більшість промислових магнатів не балотувалися до парламенту, а контролювали депутатські фракції. Окремі олігархи все ж намагалися стати або протягом певного періоду виконували обов'язки народних депутатів фір та шахметів, а також обіймали міністерські чи найвищі адміністративні посади. Тігібко, Хльоїв, Льовочкин, та інші, після узурпації влади донецьким кланом на олігархів перетворювалися в неймовірно стислі строки вже після приходу до влади. Власне, проти такої політичної системи, системи, що забезпечувала злиття олігархії і адміністративних управлінців, і були спрямовані виступи. На Майдані протягом зими 2013-2014 років. Чомусь і західні, і українські оглядачі не говорять про те, що новий уряд України добровільно призначив олігархів на посади губернаторів окремих областей, тимчасове керівництво в умовах війни із Росією. Без законно обраного президента було змушено піти на подібний крок, сподіваючись, що олігархи захищатимуть єдність України, в котру вони й так уже вклали чимало. Київ натякнув олігархам, що ті збережуть свою владу, якщо втримують лояльне до української влади населення та зможуть дати відсіч сепаратистам. Наслідок такої політики неочікуваний вибух Рината Ахметова, який після кількох місяців відмовчування взявся критикувати проросійських сепаратистів. Запізно, то все ж. Питання в іншому. Призначення Коломойського губернатором Дніпропетровської області дало результат сепаратизмом. На Дніпропетровщині навіть не пахне, та чи правильно призначати одного з найбагатших промисловців країни на посаду, на який то стане ще багатшим? Чи розумно дозволяти олігарху створювати та набирати добровольців у власні воєнізовані формування? Про які зміни в країні, про яку демократію може йтися? Якщо один з олігархів замінений іншим, бодай і суперпатріотичним, це точно не той сценарій, за який помирали люди на Євромайдані. Хоча, мабуть, правильніше сформулювати запитання так: чи мало тодішнє тимчасове керівництво України зробити інший вибір, український політолог. Політтехнолог і директор Інституту глобальних стратегій Вадим Карасьов стверджує, що Україні, якщо вона хоче будувати своє майбутнє без впливу олігархів, потрібно або налагодити судову систему, або відмовитися від Сходу країни. Для того, аби рухатися у демократичному напрямку, нам потрібно. Створювати централізовану, некорумповану, незаангажовану політичною складовою судову систему. Це шлях до того, що олігарху буде просто не потрібно вкладати гроші в партії, аби захищати свій бізнес. І вони поступово перетворяться на олігархів типу Бахматюка, котрі так. Мають зв'язки в політиці, але не більше того, вважає експерт. Примітка Олег Бахматюк, власник української агрокомпанії, принципово дистанціюється від політики. Очевидно, що всі великі олігархи України це люди не з аграрного бізнесу Коломойський, Пінчук, Ахметов. Це передусім металургійні магнати, чиї промислові активи зосереджені переважно на Сході України. Якщо ми хочемо жити без олігархів, нам потрібно жити без Сходу України. Якщо ми хочемо зберегти Україну в таких територіальних межах, у яких вона є зараз, доведеться з олігархами миритися. Переконаний Карасьов. Пропагандистська істерія сягнула піку протягом перших трьох місяців після анексії Криму та появи перших зелених чоловічків у містах Донецької та Луганської областей. Саме на цей час припадає різке збільшення кількості агресивно налаштованих росіян, які без причини Хохляндии как государство, уже нет, это факт. И не надо мне на польском языке писать, у тебя же написано, что ты украинец, а украинцы всегда на русском обращаются. Суки, вы нас предали. Ну и так и Химерная ситуация, правда? Я у себя в дома. Хочу из девчиной до кино. Спілкуюся с друзьями, читаю книги. Вигадую, щось цікаве для промотуру із наступним романом, коротше живу, чи, зважаючи на обставини, намагаюся жити, а купа людей за тисячі кілометрів від мене, людей, яких я не знаю і ніколи не бачив, які востаннє ходили до театру, мабуть, іще в дрімучому дитинстві зі значком жовтенятка на заношених до дірок сорочках. Згорають від бажання вбити мене та стерти з лиця землі мою країну, бо ми, бачте, їх зрадили. Я взагалі не можу не дивуватися людям, для яких чиє життя важливіше за власне. От уявіть, чоловік приходить із роботи і замість того, щоб узяти до рук книжку, сходити кудись із дружиною, піти до спортзалу. Зробити щось для себе, сідає за комп'ютер, шукає українські сторінки в соціальних мережах і починає спливати лайном. Звідти, за тисячі кілометрів, із глушини, куди, либонь, не долітає навіть запах цивілізації, розказує мені, що українська держава це штучне формування, що української нації не було і немає. Що мови, якою від народження розмовляю я, якою розмовляють мої батьки, якою розмовляли батьки мого батька тощо просто не існує. Причому розказує, в такій формі наче виступає у фіналі світової першості з російської лайки. Власне, я до чого? Після Австралійського самету G20, на якому Путіна. Хіба що не ставили в куток на коліна, і запамаричливої девальвації російського рубля, британські бокмекерські контори почали приймати ставки на те, чи досидить Володимир Путін у президентському кріслі до кінця 2015 року. Проте не варто думати, що достатньо усунути Путіна, і ситуація владнається. А росіяни вмить стануть білими та пухнастими. Це не так, блискуче з технічної точки зору. Та безглузда в сенсі наповнення пропаганда зробила своє. Віднедавна Україні і українцям протистоїть не Путін. Українцям протистоять 150 мільйонів. Озлоблених людей, які прагнуть знищити сусідню націю, тим самим довівши, що вони мають рацію в тому, що це не українці хочуть свободи і процвітання, а зла і нехороша Америка намагається допекти росіянам. Згадайте нацистську Німеччину? Гітлер пішов війною на Європу не тоді. Коли опинився при владі, а приблизно через десять років, коли випликані пропагандою хлопчики та дівчатка з Гітлер-Югенду стали повнолітніми та готовими піти на війну, помирати за фанатичні ідеї свого фюрера. Отож, прибрати свинопаса це, звісно, чудово, проте мені здається, від того нічого не зміниться. Стадо безмозких свиней залишатиметься стадом безмозких свиней. Розділ 6. Перша гібридна. Пруський генерал Карл фон Клаузевіць колись сказав. Війна це продовження політики за допомогою інших засобів. Наприкінці лютого 2014 го Після втечі Віктора Януковича і прискореної дезінтеграції партії регіонів, у Володимира Путіна більше не лишилося точок опори в Україні. Уперше, після розвалу СРСР, Росія несподівано опинилася без важелів впливу на внутрішню та зовнішню політику свого найважливішого сусіда України. І це сталося в той час. Коли сама Російська Федерація застигла на порозі стагнаційної кризи, чергового спаду в трагічно залежній від цін на енергоресурсі економіці, Росії конче були необхідні українські ринки, щоб забезпечити бодай слабке і екстенсивне, та все ж зростання? Росія потребувала України, щоб підтримувати. У головах своїх громадян міф про імперську велич. Водночас Росії не було чого запропонувати Україні. Російська Федерація не змогла створити економічних умов для добровільного наближення і інтеграції України до Митного Союзу та інших міждержавних євразійських утворень. Це усвідомлював навіть Янукович. На початку 2014-го стало остаточно зрозуміло, що Росія може втримати Україну в сфері свого геополітичного впливу в єдиний спосіб, так як утримувала Угорщину 1956-го та Чехословаччину 1968-го, вівши танки та розпочавши повномасштабну війну. От тільки як не крути, час зараз інший, а отже і війна повинна бути іншою. У квітні 2014-го в інтерв'ю для Радіо Свободи голландський генерал-майор у відставці, член Верхньої палати парламенту Нідерландів Франк Ван Каппен розповів про якісну зміну способу ведення воїн, яка чекає на світ. У 21 столітті ще 2004 року з ініціативи НАТО було проведено аналітичне дослідження за назвою «Мільтіпле футурес, примітка різне майбутнє, основна мета якого аналіз потенційних у найближчому За одним із розроблених сценаріїв, слабкість і політична неоднорідність світової спільноти, зумовить повернення до геополітичних методів 19 століття, коли сильні у військовому сенсі держави нав'язували свою волю слабким. Саме відсутність єдності та згуртованості серед тих розвинутих країн, які могли б знівелювати. Означену поведінку в зартку, це причини неможливості зупинити агресора. За результатами виконаного НАТО дослідження, згадані конфлікти, розгортатимуться на лініях стику геополітичних платформ, зокрема між Росією та Заходом. Утім, якщо раніше ця лінія проходила через Польщу, Угорщину, Чехію та Словаччину. Згадайте історію цих країн у ХХ столітті, то нині вона пересунулася на схід і тягнеться через Україну, Білорусь, Грузію та Молдову. Та найважливіше у висновках аналітиків це припущення, що у 21 столітті держави-агресори вдаватимуться до нового способу ведення бойових дій. Відмінно від того, що застосовували раніше, це називають гібридною війною, говорить генерал Ван Каппен. Гібридна війна це поєднання класичного способу ведення війни. Із застосуванням нерегулярних збройних формувань. Держава, яка веде гібридну війну. Укладає угоду із недержавними виконавцями, бойовиками, групами місцевого населення, організаціями, зв'язок із якими формально повністю заперечує. Ці виконавці можуть робити речі, які сама держава робити не може, оскільки будь-яка країна зобов'язана дотримуватися Женевської конвенції та Гаагської конвенції. Про закони сухопутної війни договори з іншими країнами тощо. Усю брудну роботу можна перекласти на плечі недержавних військових формувань. На жаль, світова спільнота поки що не знає, як правильно протидіяти описаній завуальованій агресії. На війну за такою схемою надзвичайно важко. Відреагувати, каже Франк Ван Каппен, коли кордон суміжної держави перетинає танкова дивізія, тоді все зрозуміло, але в нашому контексті нічого схожого не відбувається. Замість цього проходить безшумна анексія із використанням бойовиків і етнічних груп на місцях за домовленістю і під керівництвом із Росії. Спробуй, знайди відповідь на такі дії. Сьогодні за розглянутим сценарієм розвиваються події на Сході України, адже введення військ без розпізнавальних знаків і подальше вперте заперечення їхньої присутності власне і є гібридною війною. Вторгнення російських бойовиків. Почалося відразу після усунення від влади президента Януковича. Перший етап протистояння розгортався у березні 2014-го на території Автономної Республіки Крим на півдні України. Захоплення Криму росіяни проводили під гаслами возз'єднання з Росією. Та нібито Відновлення історичної справедливості, через що у неупереджено очевидця могла виникнути хибна думка, що Крим з родовіку належав Росії. Насправді, 230 років тому Росію на Кримському півострові було непомітно можна сказати, навіть не пахло, а корінне населення Криму становили не росіяни, а кримські татари. Уперше Крим приєднали до Росії 1783 року, коли імператриця Катерина II захопила Кримське ханство та спеціальним маніфестом, проголосила його частиною Таврійської області через гноблення. Та жорстоке ставлення окупантів, більшість татар, що населяли півострів на той час, залишила Батьківщину та переселилася до Османської імперії. Царський уряд запровадив пільги для переселенців, заохочуючи росіян із півночі заселяти півострів, але навіть за сто років після першої анексії. Росіяни не стали більшістю в Криму. Станом на 1897 рік більшість усе одно становили кримські татари. Останні приблизно 36%. Росіяни лише 33%. Частка українців у населенні півострова 12%, німців 6, євреїв 4, Греків 30. І з розпадом Російської імперії на території півострова постала Кримська Народна Республіка, яку в січні 1918 року окупували більшовики у квітні 1918 до Криму війшли війська армії УНР. Попри те, що Німеччина поважала суверенітет Української Народної Республіки визнавати владу УНР над Кримом відмовилася, внаслідок чого останній опинився під владою німецького командування. Після відступу німецьких військ 1919-го півострів знову наводнили більшовики, яких 1920-го вибила армія Денікіна. Проте з 1921 року Крим остаточно перейшов до більшовиків, ставши частиною Російської Радянської Федеративної Соціалістичної Республіки. У складі Російської імперії Крим залишався 134 роки. Що відбувалося далі? Яким чином Крим набув статусу частини УРСР? згідно з офіційною. Із 1953 до 1964 року герой Радянського Союзу Микита Сергійович Хрущов. Формально так і сталося. Але чому ніхто з росіян, які так запекло обстоюють думку про те, що рішення про відхід Криму до України необґрунтоване та безпричинне, не поставлять собі простого запитання з якого дива? Хрущову за рік після смерті Сталіна. Практично через десятиліття після закінчення Другої світової війни, коли формування адміністративних кордонів у межах СРСР давно завершено, відривати Крим від повністю Радянської Російської Федерації і передавати його повністю радянській Україні. Рішення Микити Хрущова. Та причини, що спонукали передати Крим Україні, задовго до березневих подій у Криму описав у своїй книзі Диявольська гра український публіцист і журналіст Юрій Краснощок. У 1944-45 роках радянська влада організувала чергу депортацію кримських татар з півострова. Після виселення більшості корінного населення до Сибіру, Сталін не знав, що робити з Кримом. Знелюднений півострів слід було кимось заселяти. В лютому 44-го із пропозицією до вождя народів звернувся єврейський комітет, на чорі з головою Радінформбюро Соломоном Лозовським і дружиною. Народного комісара зовнішніх справ СРСР В'ячеслава Молотова Поліною Жемчужиною. Лозовський і Жемчужина підготували лист із пропозицією для Сталіна віддати Кримський півострів євреям для заснування там Єврейської автономної республіки. Сталін, прочитавши подану пропозицію, відповів. Мені ще бракувало, щоб навколо Севастополя та Чорноморського військового флоту створити мережу американських розвідувальних центрів. Примітка. Рад Інформбюро, скорочено від Радянського інформаційного бюро, інформаційно-пропагандистське відомство в СРСР, утворене при наркоматі закордонних справ СРСР 24 червня. 41-го року. Основне завдання його діяльності полягало в складанні зведень для радіо, газет і журналів про становище на фронтах і партизанський рух під час Німецько-радянської війни. 1961 року Рад Інформбюро було трансформовано в агентство друку Новин АПН. Соломон Абрамович Лозовський. Справжнє прізвище Дрідзо, 1878 1952 роки, радянський партійний діяч, дипломат, учасник революційних і профсоюзних рухів у Росії та Франції, доктор історичних наук, професор Московського державного університету, публіцист. Розстріляний 1952. Поліна Семенівна Жемчужна, справжнє ім'я Перл Семенівна Карповська. 1897-1970 роки, Радянський партійний діяч, дружина Молотова, єврейка за національністю. Після Другої світової потрапила в немилість до Сталіна. Через надміру тепле, на думку вождя, ставлення до євреїв. Починалася холодна війна. Протистояння між Сполученими Штатами Америки і Радянським Союзом наростало. Сталіну повсюди вважалися іноземні агенти, що стало причиною нового витка війни проти своїх. Із 1947 го до 1950 року з Вірменської РСР виселили понад 100 тисяч азербайджанців. 1949-го до Сибіру відправили понад 20 тисяч естонців, 42 тисячі латишів, 32 тисячі литовців. За одну ніч із 6 на 7 червня. 1949-го із Молдавії вивезли 35 50 людей. Наприкінці 40-х репресії поступово набули антисамістського характеру. В січні 1948-го, за особистим наказом Сталіна, співробітники МДБ СРСР, убили всесвітньо відомого. Театрального режисера Соломона Міхоелса. Того ж року заарештували кількох відомих євреїв-лікарів за звинуваченням у створенні терористичної групи та змови проти партійного керівництва, так звана справа лікарів. 1949-го у цій фантастичній боротьбі з іноземними розвідками Соломона Лозовського. Та ще кількох чоловіків із ініціативного комітету щодо створення єврейської автономії заарештували 1952-го після розгляду в справі Єврейського антифашистського комітету, їх розстріляли як ворогів народу. Того ж 1949-го Поліну Жемчужину заслали на колиму. До Кустанайської області навіть Молотов не зміг допомогти дружині. І тоді Сталін наказав заселити Крим росіянами. До Криму рушили переселенці з Тамбовщини, Вологодщини інших регіонів Росії. Росіяни передусім заселили покинуті татарами житла, сіяти хліб. І вирощувати виноград вони, на жаль, не вміли. Суха Кримська земля стала для переселенців непосильним тягарем. 1947 рік взагалі видався неврожайним. В Україні панував голод, тож...